Значно зросла кількість обстрілів з боку проросійських бойовиків на Донбасі. Повідомили про це у штабі АТО. Минулої доби путінські окупанти стріляли у напрямку українських військових майже 30 разів. Атакували на усіх напрямках. З артилерії бойовики обстріляли Новогригорівку. Міномети різних калібрів окупанти використали в районах Мар'їнки та Красногорівки, а також Новотроїцького, Широкиного, Гнутового, Славного і Водяного. Озброєння БМП поблизу Старогнатівки. З гранатометів різних систем терористи били по силам АТО в Авдіївці. В районі Опитного стріляв снайпер. На Луганському напрямку під вогонь мінометів та гранатометів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Кримського і Новоолександрівки. Новоолександрівка, Станиця Луганська та Кримська були обстріляні стрілецькою зброєю.